Навіть попри заяву президента Чехії, міжнародна спільнота профінансувала лише третину обіцяних 800 тисяч снарядів для України, повідомляє видання Дахкен, посилаючись на радника з національної безпеки Томаша Пояра, що керує проєктом закупівлі боєприпасів. Мабуть, пан президент мовив про першу поставку, ми ще не завершили всю ініціативу, сказав Пояр журналістам. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала також підтвердив незавершений характер проєкту. Наразі ми зібрали достатньо коштів для закупівлі першої партії у розмірі 300 тисяч снарядів, написав він у своїх соцмережах. Нагадаємо, що день раніше, 7 березня, президент Чехії Петр Павел заявив, що необхідна сума для закупівлі 800 тисяч артилерійських боєприпасів була зібрана. Про можливість закупівлі артилерійських снарядів для України в інших країнах президент Павел сповістив на Мюнхенській конференції з безпеки в середині лютого. За його словами, Чехія виявила 500 тисяч снарядів калібру 155 мм та 300 тисяч снарядів калібру 122 мм у країнах, що не є членами Європейського. Газета Financial Times зазначила, що загальна вартість таких контрактів може становити близько 1,5 мільярда доларів. Представники Чехії не коментували вартість потенційних угод. Уповноважений з питань відновлення України Томаш Копичний повідомив, що доставка боєприпасів до України триватиме кілька місяців. Він підкреслив, що гроші від партнерів були обіцяні, але їх ще немає на рахунках суб'єктів, що будуть здійснювати закупівлю боєприпасів. Копичний також розповів про плани розширення ініціативи, які будуть оголошені після завершення фінансування закупівель перших 800 тисяч снарядів. Тільки після того, як нам вдасться зібрати більше коштів, ми будемо говорити не лише про 800 тисяч снарядів, а про значно більшу кількість боєприпасів, які ми можемо надіслати. Це стосується не лише наявних боєприпасів, а й тих, що будуть вироблені протягом місяців та років, розповів Копичний. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.